Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про безоплатне отримання земельної ділянки. В нашій студії начальник відділу Дніпровське бюро правової допомоги номер 1 Олександр Ковальов. Олександр Ковальов – начальник відділу Дніпровське бюро правової допомоги номер 1 Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. Хобі – спів у караоке, катання на велосипеді. Вітаю вас, Олександре, в нашій студії. Я вас теж. Тож сьогодні будемо говорити про те, як отримати безоплатну земельну ділянку. Власне, в Україні триває земельна реформа, і у багатьох виникають питання. От, власне, сьогодні будемо у вас дізнаватись про все. Тож, хто взагалі і в яких, можливо, обсягах там має право на отримання земельних ділянок? Я так розумію, є різні варіанти, так? Так, звичайно. Якщо казати, то кожен українець має право на безоплатне отримання земельної ділянки. Як ви вже зазначили, має значення цільове призначення цієї земельної ділянки, можна сказати, вид земельної ділянки. І в залежності від цього вже і визначаються розміри цієї земельної ділянки. Якщо ми з вами відповідно до закону будемо визначати, то у нас такі розміри, я щоб не помилитись, зачитаю. Для ведення особистого селянського господарства у нас не більше 2 гектарів, для ведення садівництва не більше 12 соток. Для будівництва і обслуговування житлового будинку тут у нас поділяється в залежності, якщо це, наприклад, у селах, це не більше 25 соток, якщо у селищах це 15 соток, в містах не більше 10 соток. Для індивідуального дачного будівництва у нас не більше 10 соток можна отримати. Також для будівництва індивідуальних гаражів не більше 1 сотки і для ведення фермерського господарства. В такому випадку буде залежати розмір паю від того, для членів сільськогосподарських підприємств, тобто в залежності від території, де воно розташовано. А от одразу виникає питання таке, є різні варіанти земельних ділянок, так. Тобто одна людина може претендувати на всі ці варіанти отримання земельних ділянок, чи, ну, тобто на кожен вид, якщо, чи ні? Так, от саме в цьому і є така важлива деталь, що саме кожен громадянин України має право на оці 6 видів земельної ділянки. З кожного виду по одному разу безоплатно отримати. Оце потрібно розуміти. Ясно. Тож, власне, кожен громадянин України має право отримати такі види ділянок земельних. Але ж з якого віку, от якісь такі тонкощі, які мають знати українці? Якщо ми кажемо про саме процедуру отримання, так, ми можемо, в принципі, визначити про те, що, звичайно, особа повнолітня може звернутися для отримання земельної ділянки. Саме стосовно нюансів, є певна процедура отримання земельної ділянки. Саме вона полягає в тому, що потрібно спочатку визначитись з тим, який вид цих земельних ділянок ви хочете отримати. І саме в тому, де ви можете там отримати, наприклад, можна визначити за допомогою публічної кадастрової карти. Але ж одразу потрібно кудись йти чи самим подивитись в доступних. Якщо у вас є доступ доступ до мережі інтернет, ви можете, якщо у нас посилання, то це map.land.gov.ua,
це посилання на сайт. Тобто, а так, в принципі, через будь-яку пошукову систему, тобто можна знайти публічну кадастрову карту України і таким чином обрати земельну ділянку. А скажіть, будь ласка, наскільки актуальна інформація в цій публічній кадастровій карті? Тобто, чи внесені там всі ділянки, які вже, так би мовити, які можна отримати, чи які вже комусь належать? Так, дивіться, як це можна зробити. На цій кадастровій карті можна визначити, по-перше, є можливість зазначити у пошуку населений пункт, який ми там бажаємо отримати. Після того, як ми це обрали, тобто система робить пошук, і після цього ми бачимо таке певне розділення і певні відмітки синього кольору. Тобто, якщо ми бачимо, що, наприклад, є земельна ділянка, умовно кажучи, такого синього кольору, то це вже зайнята земельна ділянка. І так, є такий нюанс, що є земельні ділянки, які, наприклад, перебувають у користуванні, так і є певна інформація, яка може там не відображатися. І це є якраз процедурою оформлення, і під час процедури оформлення це можна, в принципі, з'ясувати. Тобто краще одразу дивлячись на кадастрову карту, придивлятись до декількох земельних ділянок, які, ну так би мовити, обираються. Так. Для того, щоб вже звернувшись до спеціаліста, отримувати інформацію актуальну по всім варіантам. До куди звертатись, до якого спеціаліста? Так, ну от ми якраз можемо з процедури почати того, коли ми обрали, наприклад, дома там самостійно, визначили там, наприклад, вид земельної ділянки, який ми хочемо оформити. Після цього зробили, що потрібно зробити? Зробити викопіювання цієї інформації, так, якщо є можливість, якщо немає можливості там, наприклад, зберегти на якийсь носій і роздрукувати у найближчому місці, де це можна зробити. І після цього. Після того, як ви визначили місце розташування, для цього потрібно визначити саме, скажімо так, місце розташування, до якої селищної міської ради або навіть у деяких випадках до державного кадастру потрібно звернутися для подальшої процедури оформлення в залежності від місця розташування цієї земельної ділянки. Як про це дізнатися? Про це дізнатись можна шляхом звернення до міської ради, наприклад, можна звернутися до самого кадастру, шляхом направлення запиту відповідного. Це в електронному виді можна зробити, чи обов'язково листом, поштою? Можна в електронному, є просто деякі вимоги до електронних звернень. Електронні звернення повинні надсилатися або завірені електронно-цифровим підписом, або відскановані з підписом особи на електронну адресу. Тобто можна і таким чином, в принципі, вимоги закону про звернення громадян, вони якби і доступ до публічної інформації не обмежені в таких моментах. Тобто можна як електронно направити, так і в письмовому вигляді там пошти або особисто. Ну зараз період карантину, мабуть, актуально саме електронним виглядом. Так, це досить зручно в час карантинних обмежень. Тож, що далі робимо? А далі, після того, як ми визначили саме орган державної влади або орган місцевого самоврядування, до якого ми можемо звернутися для процедури оформлення, що нам потрібно зробити? Нам потрібно надати до цього органу документи, які підтверджують особу, тобто там паспорт, де у нас може бути громадянин України, а також надати клопотання про надання дозволу на відведення земельної ділянки, надати ті викопіювання, про які я казав раніше, коли ми вже визначили з місцем розташування. І потрібно надати у випадку, якщо ми кажемо про саме земельну ділянку фермерського призначення, потрібно надати додатково документи, які підтверджують або освіту в цій галузі, або досвід роботи в цій галузі. І цих документів достатньо для того, щоб компетентний орган розглянув звернення. Розгляд звернення відбувається протягом 30 днів з моменту реєстрації даної заяви. Тобто це от можна умовно назвати першим кроком для того, щоб оформити земельну ділянку.
Так. Зрозуміло. З цим ясно розібралися. От стосовно клопотання, форма клопотання, вона визначена якась, чи у вільній формі можна заповнити? Ну, там в цілому можна сказати в довільній формі, але коли звертаючи до цього органу, як показує практика, там вже це клопотання є підготовлене, тільки потрібно вписати свої дані і додати перелік документів в залежності від виду земельної ділянки, за яким ви звертаєтесь. Тобто це на місці вже з спеціалістом так. в раді домовляється. Добре. Як далі замовити розроблення проєкту землеустрою? Ось це теж важливо, так? Так, це наступним є етапом. От потрібно зазначити, все ж таки, я сказав про 30 днів розгляду звернення після реєстрації клопотання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. І от саме на цьому етапі потрібно звернути увагу, що якщо, наприклад, у випадку, коли 30 днів пройшли, то ви можете скористатися правом на розроблення без надання цього рішення. Якщо, наприклад, компетентний орган якщо не розглянув, проігнорував, да? Тобто не надав жодного ні рішення, ні відмови. Впродовж саме цих 30 днів, так? Так. Не було ніякої інформації? Так, не було ніякої жодної інформації, так, жодним чином орган не відреагував, то в такому випадку можна звертатися до землевпорядної організації, саме вони розробляють проєкти землеустрою, і оформити з ними договір на виконання послуг, оскільки цей договір потрібен для того, щоб звернутися до органу виконавчої влади або місцевого самоврядування, який проігнорував таке звернення. Потрібно звернутися до нього з попередженням про те, що ми будемо розробляти проєкт землеустрою і надати відповідний договір до такої заяви попередження. І в такому випадку можна скористатися цим правом, не отримуючи цей дозвіл. І є певні такі складнощі, про які потрібно попередити, про те, що перше, що можна стикнутися, це випадок труднощів саме згоди землевпорядної організації на виконання цього розроблення проєкту землеустрою, оскільки він виконується у випадку, коли є рішення відповідне. Тобто з цим можуть бути складності з деякими, так скажемо, землевпорядними організаціями. І друге, що потрібно зазначити, що саме при реєстрації, це буде в подальшому, я про це скажу, при реєстрації земельної ділянки може також виникнути складнощі, оскільки повинно саме бути рішення відповідного органу про надання дозволу. І теж в такому випадку відбуваються ці складнощі. Що потрібно можна зробити для того, щоб такого не сталося, просто потрібно звертатись до суду, на жаль, і зобов'язувати орган там, місцевої влади, орган з місцевого самоврядування, щоб вони, ну, щоб суд зобов'язав здійснити розгляд цієї заяви, і також у випадку, якщо будуть відмовляти у реєстрації земельної ділянки, також оскаржувати ці дії в судовому порядку. Тобто, все ж таки, якщо немає впродовж 30 днів ось цієї відповіді від місцевого органу самоврядування, все ж таки йти краще в суд. Ну так, є деякі от такі складнощі, я тому про них сказав, щоб ви були попереджені. Ну, тобто. Якщо все добре, все ж таки отримали дозвіл, замовляємо розроблення проєкту землеустрою, скільки часу дається на створення саме цього проєкту? Важлива річ, при укладанні договору на виконання розроблення проєкту землеустрою потрібно узгодити питання в договорі щодо сроків виконання і вартості, оскільки відповідно до закону срок виконання не повинен перевищувати 6 місяців. Угу. Ось, тобто це такий важливий момент, який потрібно врахувати при оформленні договору, і щоб ці моменти були відображені в договорі. Саме оформлення договору з проєктною організацією, так? Яка так. саме буде, власне, проєкт землеустрою робити. Угу. Зрозуміло. Далі йде реєстрація ділянки. Ні, після цього ми повинні ще після того, як ми замовили проєкт землеустрою, нам його виготовили, після цього потрібно його погодити. У територіальному органі Держгеокадастру.
Тобто відбувається погодження цього проєкту землеустрою, це відбувається у срок, передбачений, наскільки я пам'ятаю, 14 днів. Тобто після цього, як ви погодили проєкт землеустрою, от далі якраз іде процедура реєстрації земельної ділянки у Державному земельному кадастрі. Це відбувається через клопотання, як, в принципі, і будь-які дії реєстраційні. Так? Потрібно звернутися з заявою про внесення відомості до Держземкадастру, оригінал погодженого проєкту, про який ми казали, тобто проєкт вже буде погоджений, і саме з погодженим проєктом потрібно звернутися. І документи із саме землеустрою, тобто вся технічна документація, яка була виготовлена. І ці документи розглядаються протягом 14 днів і вносяться до кадастрової карти. Зрозуміло. Що далі? Прям така, я так думаю, що добре малювати таку собі схему, так, інфографіку, як що, за чим робити, який крок далі наступний. Оскільки, карта. Я думаю, коли дійсно от людина стикається з оформленням, утриманням земельної ділянки, то потрібно ці всі кроки не пропустити. Так, звичайно. Після кроку, коли ми зареєстрували земельну ділянку в Державному земельному кадастрі, у нас ми вже повинні після погодження зареєструвати земельну ділянку в геокадастрі. Після цього ми повинні затвердити проєкт землеустрою. Тобто це наступним є кроком. Погодження проєкту землеустрою – це теж відбувається за допомогою відповідної процедури, а саме потрібно подати заяву, клопотання про затвердження проєкту землеустрою, екземпляр погодженого проєкту землеустрою і витяг з Державного земельного кадастру. Це саме от попередній крок. Після того, як ми зареєстрували, нам видають відповідний такий витяг, який ми можемо вже надати для погодження цього проєкту землеустрою. Затвердження, вибачте. І строк розгляду? 14 днів. Зрозуміло. А за результатами цього розгляду приймається так відповідне рішення? Так, це одночасно із затвердженням, це і є саме рішенням про відведення земельної ділянки у власність особи. Ось, і таким чином переходимо до наступного кроку, там, коли вже відбувається державна реєстрація земельної ділянки у реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяження. Тож, дивіться, ну ми зараз до кінця дійдемо і потім поговоримо ще от про такі, я так думаю, що є ситуації, коли, наприклад, на якомусь етапі немає погодження. Ми це краще потім, після того, як розберемо всю дорожню карту, так? Поговоримо детально. Добре, наступний крок, як ви сказали, держреєстрація права власності. Так. Державна реєстрація права власності відбувається за допомогою теж заяви, яку подається до територіальних органів. У нас можуть бути це і центри надання адміністративних послуг, і виконавчі органи селищних, сільських та міських рад. До них можна також це можуть робити і нотаріуси, тобто реєструвати право власності. Для цього потрібно надати документ, який посвідчує особу, засвідчення копії рішення про передачу земельної ділянки у власність, витяг із Державного земельного кадастру і документ, що підтверджує внесення оплати, тобто державної мита за реєстраційні дії. Наразі ця сума складає 230 гривень, відповідно від прожиткового мінімуму. Зрозуміло. Бувають відмови? Так, відмови бувають, звичайно, бувають. Тут потрібно розбиратися в ситуації, законна відмова чи ні. Тому що законними відмовами є декілька випадків. Я теж, мабуть, зачитаю, оскільки потрібно чітко зазначити, як в законі. Це саме у випадку, коли є
невідповідність місця розташування об'єкту вимогам саме законів або прийнятих відповідно до цих законів нормативно-правових актів. Також невідповідність вимогам генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, невідповідність схемам землеустрою, невідповідність вимогам технічно-економічних обґрунтувань використання та охорони земель і невідповідність проєктів землеустрою щодо впорядкування територій населених пунктів, затверджених у встановленому законом порядку. Тобто це є основними законними відмовами, які можуть бути у випадку процедури оформлення земельної ділянки на безоплатній основі. А ще, але насправді ось чи можна виявити ось ці варіанти, так, чому можна отримати відмову на перших кроках? Можна просто здійснити запит доступу до публічної інформації, до відповідної там селищної міської ради Держгеокадастру, з запиту на надання публічної інформації для отримання там, чи перебуває там земельна ділянка у користуванні, або якась інформація не внесена, заздалегідь, щоб уникнути ситуації, коли ви вже якісь кроки виконали, а потім вам відмовляють на цьому етапі. Тобто можна таким чином робити. Тобто краще за все взагалі, от перед цими усіма кроками робити запит, так? Так. Після того, як в кадастрі вже знайдено та земельна ділянка, яку бажає власне громадянин України отримати, зробити все ж таки запит до місцевого органу самоврядування. Добре, якщо все ж таки отримана відмова, але перелік ось цих офіційних відмов законних, тобто не є відмовою, ну, тобто це незаконна відмова за переліком, той, який ви перерахували. Так. Що робити в такому випадку? В такому випадку потрібно звертатись до суду, оскільки якраз через те, що не передбачені дані підстави, ну, тобто, наприклад, якщо буде відмова і в ній зазначені підстави, які не відповідають закону, тобто це і є підставою звернення до суду, оскільки у вас вже буде відмова видана, і така відмова є підставою звернення до суду. Зрозуміло. Олександре, загалом ви розповіли, ось, як ми вже зазначили, так, дорожня карта, ось, яка складається з кількох кроків, на кожному кроці можуть бути якісь, наприклад, відмови, так? Чи є, можливо, на сайті вашої організації ось така дорожня карта, розмальована, можливо, візуально якось відображена досить просто і зрозуміло, куди рухатись, що робити, чи, можливо, є статті на цю тему. Ну, я думаю, що вони мають бути. У нас є інформаційний портал WikiLegalAid, він називається. Його теж у вільному доступі в інтернеті можна знайти. Є сайт нашої організації в цілому, там безоплатної правової допомоги. Є, звичайно, сторінки у Фейсбуці і є роздатковий такий матеріал, коли приходять до нас на особисті прийоми, саме у бюро або місцевих центрах є там відповідні такі буклети, якими можна ознайомитися з тою чи іншою процедурою стосовно отримання земельної ділянки. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, Олександре, зараз триває земельна реформа, то, можливо, є якісь проєкти саме для того, щоб спростити ось цю всю складну, так би мовити, схему, щоб, наприклад, через один з ЦНАПів, один раз похід до ЦНАПу міг, так би мовити, забезпечити ось цю всю складну процедуру, якось так об'єднати. Чи таке можливо? Можливо, в перспективі? Ну, наскільки я знаю, мені таке невідомо, але це було б дуже... саме як ви зазначили, через центр надання адміністративних послуг, якщо б такі проекти погодили, то було б це дуже добре. А взагалом ми робимо саме консультації в письмовій формі стосовно будь-якого питання, яке стосується земельної реформи.
І якраз прописуємо покроково ці всі моменти, щоб особа не стикнулася з якимись складнощами на тому чи іншому етапі, і надаємо консультації в період повністю всього оформлення, і в тому числі і коли потрібно звертатись до суду. Олександр, а скажіть, будь ласка, от на всіх кроках, на всіх етапах, я так розумію, можна звертатись до бюро безоплатної правової допомоги і або консультуватись, або отримувати допомогу в складанні позовів до суду, так, якщо це необхідно, у вирішенні будь-яких спірних питань. В цілому так. У нас, тобто, по-перше, немає обмежень стосовно з якого питання звертатись. Мається на увазі, що одним із критеріїв є просто такий момент, що особа повинна бути просто фізична особа, так, ми не надаємо юридичних послуг юридичним особам. Тобто фізична особа, і стосовно юридичних послуг, тобто у нас консультації надаються на будь-якому етапі, в тому числі і стосовно нашої сьогоднішньої теми, і стосовно будь-яких інших питань, тобто консультації у нас не обмежені жодними там пільгами, соціальним статусом особи. А якщо ми кажемо про саме звернення до суду з позовною заявою, з будь-якими іншими документами процесуального характеру, також послуги представництва інтересів у судах та інших органах, у нас відбувається по пільговим категоріям. Ось, тобто це передбачено законом про безоплатну правову допомогу. Зрозуміло. Дякую вам, Олександре, що сьогодні розповіли взагалі про всі кроки, всі етапи безоплатного отримання земельної ділянки громадянами України. Тож, скажемо, що можна звертатись по всім етапам, по всім крокам також до Дніпровського бюро правової допомоги номер 1. Так. Дякую вам. І вам теж дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!